Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал. І також дякую тим, хто дивиться мої відео. Сьогодні я розповім вам про пересадку іриси на осінь. Завдяки своїй незвичайній формі, різноманітності кольорів та відтінків іриси є незамінною прикрасою будь-якої квіткової клумби, альпійської гірки. Вони чудово виглядають поодинці, так і в поєднанні з іншими квітами. Рослина багаторічна, невибаглива в догляді і цвіте яскравими забарвленнями. Але потрібно знати, як і коли пересаджувати іриси, і як правильно це зробити, щоб в подальшому рослина продовжувала радувати вас своїм цвітінням. На одному місці рослина може рости лише 4-5 років. Потім потрібно пересаджувати іриси на нове місце. Це пов'язано з тим, що з кожним роком з'являється по 2-3 молодих пагонів, кореневища розростаються, і рослині не вистачає місця, тоді частина коріння поширюється на поверхні ґрунту. Також ірисам не вистачає поживних речовин. Старі корені не дають можливість розвиватися молодим пагонам. Якщо не пересаджувати рослину, то вони з кожним роком відмирають. Квіти стають дрібнішими. Через це рослина поступово гине. Отже, осінь. Час пересаджувати і готувати ірис до зими. Спочатку треба з'ясувати, чи потрібно вашим ірисам пересадка, і правильно провести її. Пересадка іриси восени дасть вам можливість не тільки омолодити рослину, але й зробить при необхідності перепланування всього квітника. Найкращий час для пересадки іриси – це в кінці серпня до середини вересня. Таким чином рослина швидко укорениться до зими та адаптується на новому місці. Добре перезимує зиму, а весною іриси будуть готові до цвітіння, а ви знову зможете милуватися яскравим цвітінням. Не допускайте пізню пересадку, тобто у жовтні іриси чіпати не потрібно, бо швидке похолодання не дозволить ірисам добре укорінитися і адаптуватися на новому місці. І в морозну зимову погоду рослина просто загине. Головне правило пересадки. Пересадку проводять тільки після цвітіння, коли рослина переходить у стан спокою. Також до кінця серпня коренева система закінчує фазу активного розвитку. Молоді пагони добре зміцніли та мають здоровий вигляд. Їх видно неозброєним оком. Цей фактор має важливе значення при розподілі великого куща на декілька дрібних. Також хочу звернути вашу увагу, що квітучі іриси пересаджувати не можна, оскільки рослина втратила багато сили на цвітіння. Таким рослинам не вистачить сили приживитися, і вони легко та просто загинуть. Отже, перед тим, як розпочати пересадку, необхідно вибрати місце для майбутнього квітника. Іриси – це світлолюбні рослини. В тіні вони будуть рости погано, тому місце для їх посадки повинно бути сонячним. Також важливо, щоб не було близько розташованих ґрунтових вод, оскільки ірис не любить перезволоження і застою води, тоді коріння починають загнивати. Підготовка ділянки. Потрібно добре перекопати ґрунт. Непогано було б внести пісок і торф. Важливо знати, що органічні добрива, тобто удобрювати гноєм, не рекомендується. Рослини такий вид добрив не люблять і ще може спричинити велику загрозу опіку кореневої системи і прикореневої шийки. Потрібно перекопати ґрунт на глибину 20-30 см. Підготовка куща до пересадки. Отже, щоб усі сили були направлені на укорінення, а не на зелену масу, то перед посадкою необхідно зрізати листя. Листя зрізати з кожного боку під кутом, щоб вийшла конусоподібна форма. В такому випадку волога буде стікати, а не затримуватися на зрізі, що захистить листя від загнивання. Потім рослину викопують, очищають від ґрунту і ділять кореневище на невеликі частини. Іриси мають два види кореневої системи – бульбокореневище або кореневище. Якщо коріння занадто довгі, то їх укорочують до 10 см. Бульбокорінь також очищають від ґрунту
і ділять на частини. Всі зрізи потрібно засипати активованим вугіллям або золою. Потім залиште їх підсохнути на 2 години. Це необхідно, щоб ранки від зрізів затягнулися та затверділи. В землі свіжі зрізи можуть почати підгнивати і рослина загине. Відокремлені кущі висадіть підготовлені для посадки лунки. В середині лунки потрібно сформувати невеличкий горбик 2-3 см заввишки. Корінці повинні спускатися по горбу на дно посадкової лунки. Акуратно розправте всі корінці, не допускайте, щоб коріння було зігнутим. Засипте коріння землею. Прикоренева шийка невеличка, це основна частина кореня, тому при посадці коренева шийка повинна розташуватися над поверхнею землі. Рослини потрібно висадити, щоб між ними була відстань від 30 см. Після висадки іриси потрібно поливати 1 раз на тиждень. Регулярна пересадка забезпечить цвітіння і ніжний аромат цих дивовижних квітів. На цьому все. До зустрічі, до наступних відео.